Закінчився чемпіонат України в Кривому Розі і серед юніорів, і чемпіоном у важкій вазі став Олександр Євдокімов. Саша, ну послухай, дуже хорошу ти показав боротьбу. Які висновки можеш зробити? Ну, в першу чергу я хочу сказати, що ми, наша команда з Кривої області, дуже тщательно готувалися до цього чемпіонату України, щоб показати достойні результати і представляти нашу країну на міжнародному рівні. Результати які? Ну, я можу сказати, що по сравнению з прошлым разом я почав більше думати, більше двигатися, стояти устойчиво на ногах. Це мені і допомогло виграти. Саша, ну дуже хороша швидкість. Тобі треба, залишається завдання набирати вагу. Да. Тобі треба бути, не втрачаючи швидкості, техніки. Да. Так що бажаємо тобі успіху, перемог на чемпіонаті Європи. Да, можна чисто. Так. Хотів би сказати спасибо большое своїм тренерам, это Брильову Валерію Володимировичу і Сарксяну Мурату Мартиновичу, а также родним, близьким і друзям. Удачі тобі, нових перемог. Спасибо. Олександр Євдокімов, удачі. Спасибо.